Вітаю всіх в студії Академ ТВ. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка склалась в місті, про ситуацію з енергопостачанням, про ситуацію з водопостачанням, з теплопостачанням, про цінову політику, яка зараз існує в державі і в області. І хочу представити вам наших гостей, які сьогодні прийшли до нас в студію. Це депутат обласної ради Анатолій Єпіфанов, технічний директор Суми Обленерго Попов Борис Борисович, директор міськводоканал комунального підприємства Анатолій Сагач і, звичайно, міський голова Сум Олександр Лисенко. Хочу попередити вас всіх, що у нас технічної можливості монтувати не буде, тому ми працюємо, можна сказати, що в прямому ефірі. Почнемо з вас. Олександр Миколаївич, давайте ви розкажіть про ситуацію в обласному центрі. Що у нас зараз, яка ситуація? Вітаю всіх сумчан, вітаю всіх в студії. Я можу сказати, що ситуація в місті, як і в всій країні, вона складна, напружена. І я хотів би сказати, що сьогодні органи місцевого самоврядування, вони намагаються зробити все можливе і неможливе для того, щоб виконувати свої повноваження і обов'язки. Забезпечити людей всім необхідним, всіми послугами на рівні, як це можна зробити в такий час, під час війни. Звісно, що головне питання сьогодні – це оборона нашого міста, оборона нашої області, обороноздатність. І тут, я думаю, звісно, краще скажуть військові, і ми не всю інформацію можемо доводити. Не всю інформацію дозволять. Єдине, що ми знаємо, що організація оборони нашої області і міста, вона на вищому рівні організована, і ми також допомагаємо військовим всіма способами і можливостями. І це точно може сказати депутатський корпус, виконавчий комітет Сумської міської ради, також і обласна влада. Це ми робимо спільно. Що стосується забезпечення життєдіяльності і роботи критичної інфраструктури в нашому місті. Я думаю, ради цього ми з вами, в принципі, сьогодні і зібралися, щоб обговорити дані питання, довести мешканцям, в принципі, ситуацію, яка у нас на зараз відбувається. Зрозуміло, що найголовніше питання – це забезпечення електроенергії нашого міста. І це серйозна, важлива робота і проблема. Тут я хочу подякувати енергетикам за те, що нам вдається хоча б зберегти зараз цей режим. Єдине, я хочу, зараз ми обов'язково поговоримо про те, що ми робимо для того, щоб покращити ситуацію з кожного дня. Тому що останні 4-5 днів для нас були дуже складні. Але я хочу сказати, що незважаючи на складні моменти з постачанням електроенергії в наше місто, в нашу область в тому числі, ми забезпечуємо повністю на належному рівні роботу медицини, освіти, роботу водопостачання, водовідведення, роботу всіх органів правопорядку, забезпечуємо порядок у нашому місті. Зрозуміло, що в нічний час поліція працює в посиленому режимі, і ми вимагаємо від них цього. Але все ж таки, також ми робимо пункти незламності, хотів би окремо про них сказати, тому що ми дійсно їх робимо, це державна програма, і ми в кожній школі їх розгортаємо, у нас їх буде 51, зараз 36, продовжуємо дану роботу, є пункти обігріву, тобто ми хочемо людей забезпечити в тому числі і теплом на належному рівні, але моя головна думка, що кожен собі повинен зрозуміти, що мій будинок, мій дім, моя квартира – оце пункт незламності. Кожен повинен зрозуміти, що треба готуватися до гіршого сценарію, тому що ворог сьогодні атакує не тільки на фронтах наших військових, він атакує сьогодні і нашу енергетичну систему. Вони сьогодні б'ють по мирних будівлях, вони сьогодні б'ють по нашій критичній інфраструктурі. Зрозуміло, вони знають ці всі цілі і вони намагаються знищити наше суспільство, наш народ таким чином, щоб позбавити послуг і можливості до нормального життя. Але, як сказав президент України про те, що ми і без світла гарно бачимо ціль, по якій треба бити, якій треба протистояти і з якою треба боротися. Це наш ворог, і ми розуміємо, що він не відпустить цю ситуацію, і війна продовжиться. Але те, що стосується електрозабезпечення нашої території, зрозуміло, що величезна проблема виникла 5 днів тому, коли були останні удари по київській енергосистемі, а ми зацентралізовані на неї. Я думаю, що Борис Борисович, звісно, краще скаже про це, тому що ми, в принципі, 24/7 працюємо з обленерго. І, вибачте, але ми вимагаємо
працювати 24 на 7, їх і їхніх працівників. І те, що ми сьогодні робимо, щоб встановити справедливість, якщо є проблема з електрозабезпеченням, то вона повинна бути не у одних і тих же, а у всіх, але по черзі. Немає можливості нам 100% забезпечити місто. А сьогодні у нас, тільки на сьогодні нам вдалося зробити, я зараз скажу також, яким чином це зробити, що ми збільшили ліміти на область. Але все ж таки, ще 5 днів тому у нас було мінус 50% по лімітах. І у нас 50% може бути світлом, 50% ні. А ще є критична інфраструктура, яку не можна вимикати. Це тепло, це вода. І ми їх також забезпечуємо. Тому ми все ж таки знайшли можливості, шукаємо і зараз на покращення постачання електроенергії саме населення. Але що нам вдалося зробити, і ми це робимо, це ми переключення робимо відповідні, додаткові мережі прокладаємо і день, і ночі для того, щоб у нас будинки, які кришна петельна, які сьогодні без газових плит, а з плитами електричними, щоб вони не відключалися так, як відключаються всі інші. І щоб не було такого, що якщо поїздити 20 світла немає, то напроти, нечотна сторона, вся світло. То чорна не постачається, а чорна, а не чорна постачається. Такого повинно несправедливості не повинно бути. І ми цю роботу робимо з самого початку, але зараз нам це вдається більш ефективніше, тому що ми допомагаємо також нашим комунальним підприємствам і світло, нашим енергетикам. Те, що вони роблять зараз, я просто хочу, вони також герої, як наші захисники. Тому що так рятувати систему, яка завжди наша сумська міська і обласна була зацентралізована транзитом на нашого сьогоднішнього ворога, колишнього Росію, так вона була зацентралізована. І сьогодні ми відокремлені, нам складніше, ніж іншим областям. І Полтавський, і Черкаський, і Чернігівська також складно, але іншим центральним областям. І те, що вони роблять, це, звісно, вони роблять правильно. Але нам треба збільшити ліміт. Несправедливість була, коли іншим областям, центральним і західноукраїнським... І вона є зараз, давайте так говорити. Нам не додають. Сьогодні нам додали плюс 20. І ми виходимо з ситуації. Далі ми будемо вже відповідними. Завтра буде сесія, і депутати міської ради будуть приймати таке саме звернення, яке я вчора особисто відправив на НЕК «Укренерго» і на Міністерство енергетики. Для того, щоб справедливість була для всіх. Ми розуміємо, що і наші підприємства повинні працювати, але наші підприємства забезпечують себе генераторами. І вони працюють в нічному режимі. І багато від кого ми вимагаємо це робити. Закуповувати генератори, працюють, економте. І коли це робиться не по всій країні, хтось там, можливо, в ручному режимі. Я не хочу нікого звинувачувати, але я думаю, що все ж таки все повинно бути справедливо і розподілено, звісно, пропорційно. Тобто і ми повинні отримати 50% наша область, плюс 50 мегаватт, плюс, як, наприклад, Полтавська область, як Хмельницька область. Чому вони 56, а ми на вчора ми отримали тільки плюс 5. От сьогодні вже плюс 20, і наша ситуація покращується. Нам треба, ми повинні відійти і не допускати графіки аварійних відключень і графіки спеціальних аварійних відключень. Якщо їх не буде, у нас будуть планові відключення. І ми повернемося або 2 на 2, або 2 на 4, коли 4 є, 2 нема. Зараз у нас 4 нема, 2 є. Такий графік, і поки що, я думаю, така ситуація буде існувати. Але я думаю, що згуртувавшись разом з обласною адміністрацією, з військовою районною адміністрацією, з депутатським корпусом і обласним, і міським, і виконавчим комітетом, я думаю, що ми вплинемо в тому числі і сесіями, і обласною, і міською на рішення. І Міністерство енергетики нас почують, і НЕК «Укренерго», і ми допоможемо також нашим енергетикам обленерго, сума обленерго, для того, щоб нам легше було забезпечити людям гідний рівень життя. Олександр Миколаївич, я впевнений, що я зараз звертаюся і до вас, і до всіх присутніх від імені мільйонного населення Сумщини. По-перше, подякувати комунальників, енергетиків за їх роботу. Так, ми, в принципі, на собі того блекауту майже не відчули. І звертаюся до вас всіх. От, наприклад, приклад Полтави. Там губернатор звернувся до, яким чином він, йому вдалося вибити додаткові ліміти, але Полтаву відключають на сьогоднішній день 2 на 4, тобто 4 є, 2 нема.
У нас ситуація інша. Зараз ви сказали, що і ви, і завтра ще депутатський корпус підключиться, і я впевнений, голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький підключиться до цього. Тобто ми повинні стукати в двері. Ми прикордонна область, яка має найбільший кордон з державою-агресором, і ми зараз потерпаємо більше, ніж інші. Більше, ніж інші. І президент, до речі, давав вказівку СБУ розібратись. Так, тільки кого виключають, кого не відключають, але на рівні держави. Чому там світло є, чому ми потерпаємо? Ну, ми вже звернулися. І голова адміністрації вже звернувся, і я вже звернувся, і депутати народні також. Я і вчора, і позавчора спілкувався з кожним депутатом від Сумщини. І чіткі цифри їм доповідав, що треба їм зробити, і до кого треба звернутися, і довести це до логічного завершення, що ми контролювали, і кожен день ми бачили, що відбувається по лімітах по кожній області. Ми хоч тепер знаємо, що влада не мовчить, а влада стукає і... Ми робимо все можливе, і я кажу, що ми працюємо також і по забезпеченню місті, і відповідним відключеннями-переключеннями, тому що ми хочемо зберегти також нашу систему, тому що часте відключення-включення, воно приводить до аварійності системи самої. Ми повинні її зберегти, а це у нас, коли у нас кажемо про електроенергію, ми також кажемо про водопостачання, ми кажемо про теплопостачання, і ми кажемо про блекаут, якщо він буде. Тому що у нас є три плани, і ми зараз кажемо тільки про один. А про інші два ми навіть не можемо зараз сказати голосно. Борис Борисович, давайте до вас перейдемо, що у нас ситуація по області з енергопостачанням у місті, в області. По-перше, потрібно, мабуть, сказати, що така ситуація в енергосистемі України об'єднаній склалася після вже восьми волн ракетних атак на об'єкти генерації, в першу чергу, і об'єкти системи передачі, розподільчі пристрої національної компанії енергетичної «Укренерго», які привели плюс значить, те, що у нас на даний час, на жаль, не під нашим контролем знаходиться значить, Запорізька атомна станція 8 гігаватт потужності. Все це привело до того, що в енергосистемі на зараз є дефіцит потужності в залежності від споживання, там, від, грубо кажучи, 800 мегаватт до 1500, а то й 5, коли були низькі температури. Тому в цьому причина цих обмежень. Те, що Олександр Миколаївич сказав щодо справедливості введення цих обмежень по потужності, зараз у нас ситуація більш-менш стабільна. Нам додали вчора на сьогоднішній день 20 МВт потужності додаткової, і ми майже вкладаємося в ліміт. Це ще замало, ми змушені все ж таки застосовувати дві черги ГПВ одночасно. Ну, але ситуація покращується, і зараз ми переглядаємо графіки поодинних відключень. Окрім того, що нам вдалося за допомогою і місцевої влади, і обласної влади збільшити ліміт, я так думаю, що це ну, їх потужна допомога, так зреагували у нас в НЕК «Укренерго», тому що раніше дійсно були питання щодо справедливості розподілення цих лімітів, я не знаю, за яким принципом вони визначались. Зараз існує методика визначення граничного споживання, тобто лімітів цих. Вона буде оприлюднена днями, я сьогодні на селекторі міністерському почув про те, що вона вже погоджена в Мін'юсті. І, значить, скоро вона буде вже як нормативний документ, тоді ми зможемо ну, перевіряти, так би мовити, наших керманичів з НЕК «Укренерго» щодо справедливості розподілення відповідності цій методиці доведених лімітів. На зараз ліміти у нас значить, ну, призводять до того, що які, до речі, тож теж потрібно відразу сказати, які у нас бувають обмеження. Це графіки погодинних відключень ГПВ, так звані, графіки аварійних відключень, і те, що Олександр Миколаївич казав, спеціальні графіки аварійних відключень. І я хочу зразу відзначити, що ми, обленерго, управляємо тільки графіками погодинних вимкнень. В принципі, всі обмеження, які вводяться в місті, в області, вони вводяться і відміняються за командою НЕК «Укренерго». Але коли нам дається команда на зниження потужності, то єдиний інструмент, яким повністю оперує оператор системи розподілу, тобто обленерго, це
графіки погодинних вимкнень. Якщо ми при цьому не вкладаємося в заданий ліміт, тоді НЕК має право надавати команду на введення графіки аварійних відключень і графіків, спеціальних графіків аварійних відключень. Оці графіки, ми їм вже не управляємо. Графіки аварійних відключень – це графіки, які, це обмеження, які доводить НЕК, але робить це нашими руками, а спецграфіки – це коли відключення йде з центрів живлення вже НЕК «Укренерго». І ті графіки – це вимкнення з центрів живлення, але там взагалі це не наші підстанції, це живлячі центри, які живлять обленера. Значить, всі питання щодо несправедливості, які у нас зараз таку суспільну напругу визивають, це спричинено саме от застосуванням цих графік аварійних відключень і спецграфік аварійних відключень. Тому що надається команда на введення цих графіків, і відмінити ці графіки можна також тільки за командою НЕК «Укренерго». І спеціальні графіки також. Навіть представники НЕК «Укренерго», які є у нас тут в Сумській області, також змушені чекати команду з Київського центру, з Національного диспетчерського центру на відміну таких обмежень. Ну, аварійніше можна зрозуміти, коли йде аварійне відключення. А от я ж говорю, от ліміти, от дуже важко зрозуміти, тому що той же Харків, в нього майже немає відключень. Тому що ми спілкуємося також з людьми. Є і населені пункти на Сумщині. От я приведу, ні, не буду приводити, але вони є, і ви, напевно, знаєте, майже не відключається електроенергія. Ну, дивіться, щодо тих окремих споживачів, які не відключаються, це у нас, на жаль, мережа не будувалася таким чином, щоб працювати в тому режимі, в якому вона зараз працює. Ані обладнання на це не розраховане, ані мережі таким образом не сконструювалися, щоб забезпечити справедливе відключення. Мережа будувалася для того, щоб надавати світло як можна більшій кількості споживачів і як можна дешевше. Тому у нас проблема з окремими, ще раз кажу, окремими споживачами, які не відключаються, це змішане навантаження на окремих приєднаннях, де приєднаний там 1, 2, 3 об'єкта критичної інфраструктури, які не можна вимикати. І до тих же фідерів приєднані окремі, ну, комусь повезло. Мені, до речі, не повезло. Так от, я ще раз кажу, це окремі випадки, це окремі дома, окремі споживачі, окремі, там, може вулиці. Але найбільшу все ж таки напругу – це от застосування тих графіків, якими обленерго не управляє. Доходить команда, і вимикається з центрів живлення, вимикається все підряд, і в тому числі і об'єкти там, лікарні, і об'єкти можуть попасти в критичну інфраструктуру, але у нас, значить, слава Богу, є по кілька живлень на такі об'єкти, вони мають можливість перемикатися, уходити з того приєднання, де напруга зникла, і переключатися на ту, де вона ще є. Одним словом, нас може спасти тільки збільшення лімітів на область. Не тільки. У нас рух йде з двох напрямків. За допомогою обласних і міської влади ми намагаємося збільшити ліміти. Нам це вдалося на сьогодні, на даний час. Ще один момент. Ми зараз переглядаємо графіки погодинних відключень для того, щоб при введенні однієї черги графіків погодинних відключень вимикалася більше на навантаження, щоб ми вписувались в ліміт. З тим, щоб перейти від цього графіку, який ми зараз застосовуємо, дві черги одночасно відключені, щоб вимикалась тільки одна черга. І тоді ми повернемося до режиму мінус 2 плюс 4. І я думаю, що так, ситуація таким чином стабілізується. Крім того, ми розраховуємо на те, що у нас, я ж приймаю участь у селекторах міністерських кожного дня по кілька разів. І бачу, як відновлюється, яку роботу проводять наші колеги з «Укренерго», значить, з «Енергоатома» і інших там генеруючих потужностей. Значить, на зараз у нас є вже запуск додаткових блоків в «Енергоатомі», і вони зараз набирають навантаження. Я так думаю, що сьогодні до кінця доби ми ще там 300 мегаватт в об'єднану енергосистему України додатково отримуємо. Можливо, щось і нам перепаде
Ну і все ж таки розраховую на те, що коли оприлюднять цю методику визначення граничної величини споживання, ми зможемо, по крайній мірі, контролювати не там, беручи інформацію з окремих коментарів окремих моїх колег з засобу масової інформації, а дивлячись методику, підставляючи цифри, розуміючи, як вона формувалася. Тому що ну, було підмічено вірно, це не тільки, не стільки, може, Полтава касається, але торкається, але дійсно ну, визивали питання розподіл цих лімітів. Анатолій Григорович, ну, вдячні так, вам. Так, подожди, у мене питання є до Нерєтєва. По-перше, скажіть, будь ласка, скільки сьогодні об'єму електроенергії в мегаватах ви управляєте? І яка була на сьогодні, і тоді, поки боль, все стабільно у нас було, який тоді об'єм був в мегаватах? Да. Значить, ну, якщо брати грудень минулого року, то це близько 400 мегаватт було б навантаження, яке несло навантаження на всю Сумську область. Зараз у нас ліміт навантаження 229 мегаватт. На сьогоднішній день він міняється, може навіть кілька разів на день мінятися. У нас окремо доводиться ліміт на нічні години, на ранковий максимум, на вечірній максимум і таке інше. Ну от зараз у нас ліміт 229 мегаватт. Це при от, застосуванні двох черг, значить, ми майже вписуємося в нього. Хоча цього це ще недостатньо. Або нам потрібно ще збільшити ліміт, або вимикати більше, щоб вписуватися. І ще запитання, хвилинку. Яка судьба сьогодні російської лінії, яка проходить по Україні, тобто по Сумській області, з об'ємом 750 мегаватт в своє время? Я пам'ятаю, своє время займався, 550 мегаватт я забрав. Ну, потім некоторі товариші мені у Києві поправили, не ту сторону. Яка судьба? Там є електрика чи немає електрики? Це лінії, у нас кілька ліній, і класом напруги 750 кВт, і класом напруги 330 кВт, і навіть 110 кВт, і навіть 35 кВт. У нас є значить, лінії, які пересікають межу, кордон з державою-сусідом. Значить, це лінії від Курської атомної електростанції. Тому, до речі, можна на цьому зупинитися, чому у нас область така стала енергодефіцитна. Тому що ми були тоді колись частиною об'єднаної енергосистеми Радянського Союзу, і резервом потужності для нашої області була Курська атомна станція. Зараз у нас цього резерву немає, і з 23 лютого за день до розпочатку агресії, ми від'єдналися від Російської Федерації, тобто там є фізичний розрив цієї лінії. Він не на вимикачах, на роз'єднувачах, тобто лінія існує, але є фізичний розрив. Ми від'єдналися від Росії і зараз працюємо паралельно з енергосистемою Європи Н100Е, так звана. То є це те, що ви назвали низьковольтне, високовольтне і інші ці діла, що я назвав, в общем, 750 мегаватт, це сьогодні воно знеструмлено? Так. Тобто воно не діє? Так, з тієї сторони перетоки. Я хотів авантюру зробити, взяти і підключитися. Так. Як в газі підключаємося. Може просто вже забрати. Я вдячний вам і від всіх сумчан за те, що ми, в принципі, з водою. Яка ситуація зараз на водоканалі? І я знаю, що ті аварії, навіть які виникають, ваші працівники їх вчасно і швидко відновлюють водопостачання. В принципі, ми на собі, скажімо так, окрім того блекауту, який був після чергового ракетного удару, ми, в принципі, на собі не відчули. І то був підвіз води. Яка ситуація зараз у нас? Добрий день, шановні сумчани, шановні присутні в студії. Ну, дійсно, на сьогоднішній день підприємство працює, можна так сказати, стабільно. Ті аварії, які є, вони устраняються вчасно. Хочу подякувати колегам-енергетикам за їхню працю, тому що починаючи з 24 числа лютого цього року, да, коли дійсно почалося повномасштабне вторження Російської Федерації в нашу країну, так склалося, що з Борисом Борисовичем ми теж зустрічалися рідко,
а то почали зустрічатися 24/7 кожного дня без вихідних, тому що ми зав'язані на енергосистему теж, і без неї нам дуже важко, тому що те насосне обладнання, яке в нас стоїть, воно все великої потужності. І дійсно, щоб запустити всю систему, на сьогоднішній день ті питання, які ми опрацьовуємо щодо придбання генераторів, встановлення генераторів, ми розуміємо, що це великі кошти, великі розходи, і тут тягне за собою любе встановлення генератора, тягне дуже багато ще питань, з якими пов'язано це особливо паливо. Ми пам'ятаємо, що було в перший тиждень, другий тиждень, коли почалася війна, коли були закриті заправочні станції, палива не було, працювала тільки фактично одна заправочна станція. Теж хотів би подякувати їм за те, що вони забезпечили наше підприємство і наші аварійні машини паливом. Ми могли виконувати свою роботу вчасно і виконували її 24/7. На сьогодні ми розробили регламенти роботи нашого підприємства на випадок надзвичайних ситуацій. Якщо колеги наші оперативно устраняють всі неполадки, які є, то там, може, годинку-дві ми чекаємо. Якщо вже розбилися дзвоники, що це може затриматись на великий час, то дійсно підключені генератори по об'єктам ми піднімаємо водичку з першого підйому, потім розливаємо її по ємкостям. На сьогоднішній день у нас є близько 50 точок по місту, які цю інформацію, якщо в нас працює інтернет, ми надаємо на сайті, там, і дякуючи нашій мас-медіа підхватують її. Тобто розвозимо водичку по об'єктам. Це в першу чергу лікарні, тому що ми знаємо, ми стикнулися з тим, що дуже багато людей, особливо у нас там і в 5-й лікарні, і в обласній лікарні, це лежать під гемодіалізом. Це ті люди, які не можуть без води. І фактично от в лютому місяці, я дякую своїм працівникам, ми спасли більше 100 чоловік, що вчасно привезли воду і забезпечили їм життя і лікування. Саме велика проблема – це, як завжди, у нас каналізація, тому що ми розуміємо, що водичку, яку ми підвезли, люди взяли, попили, поїли, випили чайку, і всі все рівно йдуть. Да. Тому на сьогоднішній день ми дуже плідно, ми вже почали з березня місяця, коли вже трошечки фактично почали до нас звертатись донори, це гуманітарні організації, Червоний Хрест, швейцарці. На сьогоднішній день дуже багато в нас і французи, і американці, і швейцарці. І вчора була зустріч, у нас теж приїжджали швейцарці, і це і тайванці, і дуже багато організацій, які сьогодні нам допомагають там в придбанні різного обладнання, яке не лежить нічого на складі, все сьогодні працює, і все готове працювати на випадок блекаута або якихось надзвичайних ситуацій. Ми розуміємо, що тому, що до регламенту, що він розроблений. Якщо буде блекаут, я думаю, впевнений, що місто, водичку ми людям дамо. Ми розуміємо, що ми не дамо, не зможемо її дати централізовано, але водичка до квартир. Так, але водичку піднімемо, водичку розвеземо, забезпечимо і розуміємо, що садочки, школи працювати в такий час не будуть. Але лікарні забезпечимо, тим паче просимо їх закупити ємності, щоб куди можна було злити водичку і підвести потім. Також разом по місту. Я думаю, що вже пару разів у нас такі невеличкі блекаути були там, то з каналізацією ми справилися. І не тільки її додали до очисних споруд, ще й зробили очистку стоків і скинули її в річку Псел. За рахунок генераторів, але я вважаю, що на щось ще потреба є, тому що ми розуміємо це обладнання. Один із великих генераторів у нас вийшов з ладу. Сьогодні ми там опрацьовуємо Червоним Хрестом і з постачальником, що все-таки це гарантійний випадок. Якщо ні, будемо ремонтувати і встановлювати опять на об'єкт. Тому плідно співпрацюємо з нашими донорами, щоб все-таки допомагали. Олександр Миколаївич, теплопостачання і гаряча вода, в принципі, я розумію, що воно якось з язика зривається, що яка там гаряча вода, але все одно. Яка ситуація зараз? Я сказав, що є регламент по водоканалу, також я сказав про загальноміський регламент. Їх три черги цих регламентів.
Про один ми вже розповіли, а всі інші на рахунок, на кшталт, якщо буде у нас блекаут. А що стосується в даний час, якщо у нас критична інфраструктура вся забезпечується електроенергією і не вимикається, то це саме також і теплогенеруючі наші станції. Тому що ми розуміємо, ми сьогодні повинні забезпечити воду, тепло, і без електрики ми це зробити не можемо. І тому у нас, в принципі, от, як Борис Борисович сказав, що ми не вимикаємо. Це критична інфраструктура, і ми її забезпечуємо електрикою. Тому сьогодні можу сказати, що теплопостачання відбувається згідно плану, як ми завжди і працюємо. Є, зрозуміло, проблемні моменти, тому що апаратура, вона не витримує таких відключень 2/4, це дуже складно, і тому аварійні бригади постійно працюють в такому режимі, що вони виїжджають, включають, виключають, ЦТП включають, тому що це підйом 5+, п'ятиповерховий будинок. Тепло також треба насоси, щоб подати, щоб працювали, а вони вимикаються. Ми намагаємося працювати от з обленерго так, щоб їх не вимикали, бо якщо їх ще почнуть вимикати, то це дійсно буде проблема, тому що розігрівати і подавати теплоносій – це проблема. Люди деякі відчувають це, і ми намагаємося реагувати. У мене десь біля 50 звернень таких, що тепло не в належному режимі. Я розумію, що цих звернень, можливо, і більше, може, хтось не звертається, але я звертаюся до всіх, що повідомляйте, ми реагуємо, аварійні служби працюють, і водоканали, і обленерго, і теплоенерго. Це сьогодні єдина система, і управляючих компаній житлового фонду. Це єдина сьогодні система, яка в місті працює на головний єдиний результат. Тому що все пов'язане між собою, і вода, і теплозабезпечення, воно дуже пов'язано. Тому що це ЦТП, а вони у них одні на дві ці послуги. Тому я думаю, що ну, хочу сказати, що в принципі регламенти є, і ми знаємо, як з цим впоратися, якщо дуже близько до ситуації. Окрім ракетних ударів по нашій інфраструктурі, які йдуть, скажімо так, є, оскільки зима, є ще один ворог у нас – це мороз. Пониження температур, якщо, що, наприклад, до 20-10 градусів, чого нам чекати? Ми пройдемо якось, якщо не буде ніяких, скажімо так. От вибачте, ви кажете про вже другий регламент. Це дійсно робота під час пониження температури. Ну, я можу всіх, я думаю, що всі слідкують за погодніми умовами, ми слідкуємо за прогнозом з гідрометцентром. Ми також будуємо плани на наші всі роботи, виконання всіх робіт до закінчення опалювального сезону. У нас буде складна температура, вірніше пониження температури і складна ситуація. У нас буде 24 лютого, 25 і 26. Вночі мінус 15. Лютого чи грудня? Ой, вибачаюсь, січня. Січня, вибачаюсь. У нас буде вночі мінус 15, день мінус 10. Оці, тобто ми готуємося до цих днів. Може ще буде 2 дні в грудні і 2 дні ще в лютому. В принципі, може також нам гідрометцентр про це каже. Як діяти? Інші графіки будуть відключені, інші регламенти будуть і на водоканалі, і на теплоенерго, і ми також до цього готуємося, тому що це також мінус 10, це вже інший план працює. Ну і в принципі всі ми повинні знати, що... Я хочу, щоб також люди всі зрозуміли, наші мешканці, що ми сьогодні робимо єдину справу заради кожної вирішення кожної маленької ситуації. Кожен повинен зрозуміти, що ваша квартира, будинок, вулиця, допомагайте один одному, допомагайте своїм рідним, собі допомагайте. Закупівля фонариків, набрати води, генератори, можливо, якісь генеруючі станції, підзарядні пристрої. Навіть просто закупити теплу ковдру, це вже ти зробив для себе добру справу. Якщо буде пониження температури, якісь перепади і декілька годин буде проблемна ситуація, то треба скористатися всіми можливостями. І треба про це вже думати, не переставати про це думати, тому що ворог підступний. І вони, ви бачите, що президент України сказав, що ми очікуємо ще одну хвилю ударів по нашій системі життєдіяльності. Тобто, якщо буде черговий блекаут, ми, в принципі, його зможемо пройти якось. Будуємо свою роботу таким чином, щоб бути готовими до цього. Ну, поки що ми так можемо тільки сказати. Це ж це ситуація, як вона як військова. Є енергетична безпека, і вона також вимагає від нас відповідних і дотримання інформації для службового користування тільки.
Да, ну і от Анатолій Олександрович піднімав тему, і він постійно нею опікується. Цінова, ціни надзвичайно виросли на все, і продукти харчування, і особливо ліки. Міська влада може якось впливати на цю ситуацію? Знаєте, раніше була ситуація більш регламентована, тому що на всі соціальні групи товарів мала відповідна цінова була комісія, вона це обласні повноваження були обласної адміністрації. Але потім 4 роки тому їх позбавили також цих повноважень, ввели Держпродспоживслужбу, яка безпосередньо займається, у нас міська Держпродспоживслужба і обласна, які безпосередньо займаються контролем якості, надання послуг і товарів, і також продажу, відповідні процедури продажу, і вони, і також цін. Це повністю сьогодні їх повноваження. Вони у нас також, якби не вони нас не в структурі, але вони з нами повністю на співпраці, як, наприклад, з поліцією. Тобто ми забезпечуємо єдину систему надання послуг, і в тому числі тут і якість, і товарів, і послуг, і також ціну, ціноутворення. І на соціальні групи товарів, і на всі інші, так, в тому числі. Тому... Олександр, я переб'ю, звиняюсь, чи пробачаюсь, значить так. То, що комісія та є, я знаю, де вона знаходиться, хто нею управляє, і ми бачимо, чим вони займаються. Якість – це одне. А ціни – це кожен день треба ходити і дивитися. Починає, і откуда поступає продукція, припустимо, молочна з молока, як формирується молоко, як йде далі, скільки вони рентабельно зберуть, і пішло доверху до магазину. От така повинна бути, її треба робити в всіх містах, як мінімум. І область повинна це прийняти рішення. Я поставив питання на Раді последній раз. Там сказали на следующий раз, ну, нас Рада вже сьогодні нічого не робить, якщо чесно говоря. Сьогодні все під військовою адміністрацією. Під військовою адміністрацією і адміністрація взагалі повинна це поставити питання на рівні області. А ви як самостійний центр маєте повне право своїм не виконкомом, а сесію прийняти, зробити відділ цін, набрати грамотних людей, розробити графіки і ходити дивитися. Во-перше, це уваження к власті з'явиться, як мінімум, тому що якщо ви прийдете в одну аптеку, в вторую прийдете, чи в магазин, і це не говорить, що ми хочемо вбити цього підприємця. Ми хочемо розібратися в цьому. Ми знаємо, що появлення гуманітарної допомоги дуже змінилася цінова політика. І знаємо, є люди добросовісні були, а є були різні. І тому увеличили їм об'єм їхньої продукції, яка это стоїла копійка, взагалі нічого не стоїла. Тому відділ цін повинен бути на цей час. Я розумію, що електроенергія не залежить від нього, від вас, тому що і якось з цим Києву складно, тому що відновити теж розрушено. Це не один день, я як строїтель знаю, як ту підстанцію построїти, як ТЕЦ у Ахтирці зробити, це нелегко. Тому а відділ цін треба зробити, і таким образом це діяння, і то, як називається, розуміння буде власті, і якийсь образом підтримка ценообразування. Знайдуть 2-300 пенсій бабушки, яка стояла і кричала у мене, що я вже отето позад, чотири неділю назад приходили лікарство, скидку, а зараз почти в два рази дорожче. Так вони мене узнали і чуть не розорвали. Ні за що. Ну питання не в цьому. Тому треба робити. І хай приймають, і хай не говорять, що це компетенція центру, і будьте на центр заглядувати. Помираємо ми тут. А центр, як отер товариш у центрі, розбіжуться куди треба, куди не треба, як мої депутати. Не можна з вами не погодитися, тому що сьогодні, як ніколи, це актуальне питання підняття цін, тому що сьогодні у людей і можливості трошки інші. Ну, навіть не трошки, а набагато, не трошки, а просто. Набагато інші. Да. Сьогодні дуже складна ситуація, і ми також, нам була створена комісія, вона не постійно діюча комісія, але яка, в яку, до речі, входить і та Держпродспоживслужба, і поліція, і наші працівники відділу заходу справ споживачів. І вони виходять і дивляться, тому що у нас на початку війни, я думаю, ми пам'ятаємо, що по-перше, магазини позакривалися багато. Так. У нас перша була те, що ми робили в лютому місяці, ну, і в лютому тому числі, в останні, наприкінці лютого і на початку березня, це те, що ми шукали підприємців і вимагали від них, щоб вони відкрили аптеки, Просили, щоб ті продукти харчування, які залишилися, щоб швидко люди могли закупити і забезпечити себе.
Потім ми вже, пам'ятаю, що в кінці березня ми шукали можливості виїхати все ж таки за територію і якось щось завезти. І те, що нам везли, його супроводжувати, якось його завезти в наше місто. І дійсно, це все понятно, там є підприємці, і вони заінтересовані робити свою комерцію. А що не за комерцію треба, дивитися. І з повагою до них, особливо з повагою до людей, які приходять і покупають продовольчу групу, я не говорю промишлену 300 лет, і аптечну продукцію. І тому нічого страшного, якщо 10 чоловік, у вас з'явиться відділ цін, який буде починатися непосередньо виконкому, і який буде ходити, перевіряти те, що я кажу. Я гарантую, що на 20-30% ціни можна змінити в сторону поніження, як мінімум. Всю життя відділ цін був в ті времена. Я останній в області, на Україні, коли все кратили всі їх, пішло вже наш ринок і все. Держав до кінця. Тому, учитывая обстановку, треба вводити. І тут нічого сразу. Це чрезвичайна мера до якогось моменту, бо буде. Потім встановиться все це діло, дай Бог, то можна його ліквідувати. А сьогодні треба вводити і в області, і в цьому. Я подумаю, до обласної влади звертаюся, і до цього. Тільки я п'ять приїхав, во-первых, в аптеки, в селі навіть, в моєму. Сестра приходить, 4 рази більше плати за продукцію. От куди вона з'явилася така? Що вчора була така, сьогодні стала така. Тому що виходу нема, і люди беруть. Тому треба управляти процесом. Я розумію, електроенергію не залежить сьогодні від міста, від області. Цього хоч тут багато кое-що залежить. Я ще в кінці скажу. Це, ну, питання саме головне – відділ цін. Вести його на, як чрезвичайку, на цей період часу. І ніхто не поправить з Києва, і вони не мають права, тому що місцеве самоврядування. Всі говорять в центрі, що сьогодні місцеве самоврядування повинно працювати. А ми воєнне положення забули, що воно є. Один воєнний комісаріат. Тому в мене просьба к вам. Це ще є пропозиція, я думаю, що ми швидко відреагуємо. Я думаю, депутатський корпус, тобто вже є депутатом Сумської міської ради, і нас зараз депутати чують, я думаю, дивляться. Я думаю, що ми також повинні зробити не тільки ціни, а й тарифи. І я думаю, цей контроль не буде зайвим. Звісно. І тоді я думаю, що, ну, в принципі, це... Це, да. І тарифи – це дуже добре було б. Тому що зараз така ситуація. Я дякую вам всім за те, що ви знайшли час і прийшли, розказали і сумчанам, і жителям області про ситуацію, яка склалась. Адже коли ти розумієш, чого чекати і яка ситуація, тоді якось простіше і жити, і виживати. І сьогодні Олександр Миколаївич і Дмитро Олексійович, якого тут немає в студії, але я впевнений, що він подивиться це все. Надія на вас, на владу. Сама головна. Надія на всіх присутніх. І на всіх присутніх. Які також працюють на виконавчий комітет, тому що ми сьогодні приймаємо важливі рішення. І я думаю, що кожен в своєму житті розуміє, що для нього саме головне. А той, хто управляє відповідними процесами, це правильно прийняти рішення. І вчасно. І якщо ми це сьогодні розуміємо, приймаємо, працюємо, то я думаю, що люди будуть спокійні, вони будуть знати, що процес іде, він контролюється, і дійсно, якщо ми щось, за щось переживаємо, то ми знаємо, що ми не самі це. Не подивіться. Дякую вам. І мені одне слово, я думаю, що в нас сьогодні нормальна розмова. Інформаційне діло пішло туди, коли полагаються. Люди бачать, наблюдають і спасіба скажуть. Хоч воно не було приємно, але об'єктивно. Тому що ці люди не знають взагалі нічого це діло, то він сидить і мучається там у темряві во всіх ділах. Тому думаю, що подібне зібрання, може і обласним витащим сюди начальником, і других, треба як мінімум два рази в неділю особливо зв'язувати електроенергії. Тому туди зустрітися, розказати, от за дві неділі пройшло такі события. Дали інформацію, спасибо, пішли. Підтримується ідея. Дякую всіх, і перемога однозначно буде за Україною.